На трасі Київ-Чоп сталася смертельна аварія. 21 грудня після 17-ї години на дорозі не розминулися автомобіль «Таврія» та автобус «ПАЗ». За попередньою інформацією, 47-річний житель Демидівки, водій «Таврії», рухаючись у напрямку Рівного, з невідомих поки що причин виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із автомобілем, у якому перебувало 15 пасажирів. Від отриманих травм на місці події загинув водій легковика. На місце аварії викликали рятувальників, щоб ті дістали людей із легковика. По прибуттю працівники ДСНС з'ясували, що внаслідок ДТП в деформованому автомобілі «Таврія» затиснуло загиблого водія та травмовану пасажирку. Неподалік знаходився понівечений автобус «Еталон», в якому людей вже не було. Щоб звільнити травмовану пасажирку та загиблого водія з понівеченого автомобіля «Таврія», рятувальники застосували аварійно-рятувальне обладнання «Холматро». Обережно деблокувавши пасажирку, працівники ДСНС передали її працівникам швидкої медичної допомоги. Травмовану було доставлено в Дубенську центральну районну лікарню. Впродовж рятувальної операції співробітники поліції організували безпечний приїзд автотранспорту даною ділянкою дороги. Пасажирку ЗАЗу, 51-річну дружину загиблого, доставили у Дубенську центральну районну лікарню у край важкому стані. За її життя борються лікарі. Також приймальне відділення лікарі з забоями та саднами звернувся водій і троє пасажирів автобуса, яких після надання медичної допомоги відпустили додому. У поліції за фактом смертельної ДТП розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України.